Йой. Знову беремося за щось таке з парцем. Ну, добре, старі кістки теж іноді люблять, щоб їх потурбували. Готуйтеся, чоловіки за 50, зараз ми поговоримо про те, про що вголос не прийнято, але про що кожен з вас хоч раз та й задумувався, сидячи ввечері на дивані. Будемо чесні, як стара солдатська портянка, іноді навіть трохи, ви зрозуміли. Поїхали! Привіт, друзі, на каналі Світло мудрості. Сьогодні ми зануримося у неймовірну історію, що змусить кожного з нас подивитись на власне життя під іншим кутом. Це буде розповідь про зустріч, що змінила все, про слова, які не дають спокою, і про пошук істини там, де її, здавалося б, бути не може. Старість – це не кінець історії, це просто нова глава, про яку чомусь не прийнято говорити вголос, особливо коли справа стосується, ви розумієте. А сьогодні ми поговоримо саме про те, що багато хто з нас, чоловіків за 50, волів би ігнорувати, але що, виявляється, має величезне значення. Тихий вечір і запилений ящик. Микола, вдівець за 60, жив сам. Його квартира – це була не просто квартира, це був такий собі музей спогадів. Кожна річ тут кричала про минуле, про дружину, про дітей, що давно виросли і роз'їхались, про роки, які пролетіли, як та електричка на повній швидкості. Життя Миколи було розміреним, як старий маятниковий годинник, ранкова кава, читання газет, телевізор ввечері. Тиша. Така тиша, що іноді, здавалося, можна було почути, як у сусідів таргани розмовляють. І в цій тиші була своя, особлива печаль. Микола не шукав пригод. Він вже давно відпустив цю ідею. Шукав хіба що окуляри, які вічно десь зникали. Але одного дня, надумавши прибрати нарешті на антресолях, бо там вже така вавилонська вежа з непотрібних речей утворилась, що скоро б на голову впала, він натрапив на щось, що перевернуло його тихий світ. Це був старий, запилений дерев'яний ящик. Такий, що в ньому колись, мабуть, зберігали якесь шмаття або інструменти. Микола одразу зрозумів – це батькове. Батько помер вже років з 20 тому, і цей ящик так і стояв собі, забутий, нікому не потрібний. Відкривши його, Микола побачив купу старих листів, вицвілих фотографій, якихось дрібничок. І серед усього цього мотлоху лежав він. Товстий, пошарпаний, з пожовклими сторінками, обтягнутий темно-зеленим дерматином, наче шкура старого динозавра, з батьків щоденник. Микола не був сентиментальним. Батько був суворим, мовчазним чоловіком. Ніколи не показував емоцій, ніколи не говорив про почуття. Звичайний радянський чоловік, мужик має бути суворим і трохи сумним. Микола думав, що знає про батька все. Але цікавість взяла своє. Він відкрив щоденник навмання. І перший же запис, що потрапив йому на очі, змусив його серце пропустити удар. Там було написано 14 травня, 1956 рік. Вона знову надулася. І я знову не знаю, як до неї підступитись. Ці жіночі штучки, їх до біса. Але вночі все інакше. Вночі ми забуваємо про всі дурниці. А потім, зранку, знову все спочатку. Чому так важко говорити? Чому так важко просити? Чи це я вже старію, чи це вона просто, Микола перечитав це речення двічі. Тричі. Це писав його батько. Той самий, що ніколи навіть слова зайвого не скаже. Оце так поворот, прошепотів Микола, це ж треба. Батько мій, а писав, як якийсь словом, не як мій батько. Незнайомий батько. Микола сидів у своєму старенькому кріслі, щоденник батька лежав у нього на колінах, як якась заборонена книга. Він не міг відірвати погляд від цих потертих сторінок. Суворий, мовчазний, завжди зібраний батько, і ось це. Микола перегорнув кілька сторінок, ніби шукав підтвердження, що це не жарт, не чиясь помилка. Але почерк був батьків, безсумнівно. Він почав читати з самого початку. І чим більше він читав, тим дивнішим ставав світ навколо. Батько писав про своє перше кохання, про дівчину з довгим волоссям, яка сміється, як є віночки, і дивиться так, що всередині все тане. Він описував їхні побачення, свої хвилювання, свої дивні, наївні думки про те, що таке бути чоловіком. Потім з'явилася мати Миколи. Батько писав про їхнє весілля, про перші роки шлюбу. Записи були напрочуд відвертими,
місцями навіть, не будемо вдаватися в подробиці, але Микола відчував, як його щоки починають горіти. Він завжди думав про батьків, як про таких собі бронзових пам'ятників, які завжди були, які завжди жили за якимись правилами, і про яких ніколи не спадало на думку, що вони теж були молодими, що вони теж мали свої бажання і сумніви. Особливо, коли справа стосувалася інтимних стосунків. Батько писав про це з такою щирістю, що Микола відчував себе непроханим гостем у чужій спальні. Треба бути ближче. Не тільки тілом, а й душею. Вона сьогодні знову розгнівалась через якусь дурницю, але коли я взяв її за руку, просто взяв і погладив її долоню, вона ніби розтанула. Це дивно. Чоловіки думають, що треба гори звертати, а іноді достатньо простого дотику. Дивно, як ця маленька звичка просто торкатися її, навіть коли вона зла, може змінити все. Микола нахмурився. Звичка торкатися. Що, серйозно? А я думав, там буде щось таке, про що у фільмах для дорослих показують. А тут ж дотик. Не знаю, чи це аж така інтимна звичка, але батько мій, схоже, вважав це чимось надзвичайним. Він відчув легке розчарування, але водночас і зростаючий інтерес. Що ще приховують ці записи? Відлуння минулого. Микола продовжував читати, і кожна сторінка щоденника була ніби воротами в минуле. Він бачив свого батька не суворим, а закоханим, збентеженим, часом навіть трохи невпевненим. І це було так дивно, так незвично. І, звичайно, це змушувало його згадувати своє власне життя. Його дружина, світла пам'ять, померла 5 років тому. Вони прожили разом майже 40 років. І Микола думав, що знав про неї все. Але читаючи про батьків, про їхні дрібні конфлікти, про те, як вони їх долали, Микола почав перебирати в пам'яті власні моменти. Сьогодні вона плакала. Без причини. Просто плакала. І я не знав, що робити. Просто обійняв її. І тримав. Довго. Вона заспокоїлась. А потім ми були ближчими, ніж будь-коли. Такі моменти не купиш за гроші і не висидиш на дивані. Треба просто бути поруч. І це, мабуть, і є та інтимна звичка, яка важливіша за всі слова. Це місце вдарило Миколу під дих. Він згадав, скільки разів його дружина плакала. І скільки разів він, чоловік, заклопотаний важливими справами, просто казав: чого ти? Перестань, все добре. Або взагалі йшов у іншу кімнату, щоб не бачити її сліз. Він ніколи не думав про це як про щось, що може руйнувати. Він просто ігнорував. Бо ж чоловіки не плачуть, і жінки хай не плачуть без причини. Який же він був дурень. Раптом Микола натрапив на запис, у якому батько згадував про серйозну кризу у стосунках з матір'ю. Сьогодні ми мало не розійшлись. Через якусь дурну ревність, через несказані образи. Вона кричала, я мовчав. Але потім я згадав, що казав мені мій батько старий пройдисвіт. Він завжди казав: синку, жінка – це як квітка. Їй треба не тільки вода, а й сонце. І іноді просто поговорити. І іноді просто показати, що ти поруч. І я підійшов до неї. Взяв за руку. І сказав, що люблю її. Просто так. І все змінилося. Ця інтимна звичка говорити про свої почуття, навіть коли страшно, врятувала нас. Микола відчув, як у нього перехопило подих. Він ніколи не пам'ятав, щоб його батько говорив про почуття. А тут такі слова. Він згадав, як сам уникав таких розмов з дружиною. Скільки всього вони могли б пережити і зрозуміти, якби він був таким же відвертим, як його батько в цих записах. У щоденнику було ще одне речення, яке змусило його замислитись: треба буде поговорити з нею про це. Про те, що відчуваєш. Бо інакше потім буде пізно. Потім будеш шкодувати, як я зараз шкодую про ті роки, коли мовчав. А наступний запис починався зовсім іншою темою. Чи відбулася ця розмова? Чи встиг батько сказати те, що хотів? Несказане. Микола відклав щоденник і спробував згадати. Чи говорила його мати колись про якісь дивні, особливі звички батька? Чи натякала на якісь їхні розмови, які стосувалися, того, що було між чоловіком і жінкою? Ні. Повна тиша. В їхній родині про такі речі не говорили. Ніколи.
Це було табу, як, мабуть, у більшості родин того часу. Про гроші можна, про політику ж скільки завгодно, про здоров'я хіба що про тиск. А про це? Зась. Він відчував якесь дивне розчарування. Виходить, він так мало знав про своїх батьків. Про те, що для них було дійсно важливим, про їхні внутрішні світи. Вони були для нього, як ті книжки на полиці, знав назву, знав автора, але ніколи не читав. І тепер, коли він почав читати, він розумів, що це була ціла бібліотека, а не просто пару сторінок. Чи не повторюю я їхніх помилок? Ця думка пронизала його, як електричний струм. Він теж був мовчазним. Теж не завжди знаходив потрібні слова. Теж іноді замикався в собі. Він же теж уникав розмов, які могли б бути незручними, але такими важливими. Він знову занурився в щоденник. Батько писав про інтимні звички не лише як про фізичний акт, а про щось набагато глибше. Про слухати, коли вона говорить. Про тримати за руку, коли їй страшно. Про казати «люблю», навіть коли здається, що це і так зрозуміло. Про те, щоб не соромитися своїх бажань, і не соромитися бажань партнера. Це були не просто звички, це були цілі ритуали уваги і поваги. І тут, між сторінками, де батько розмірковував про важливість проговорювання і неможливість розуміння без слів, Микола знайшов щось. Старий, ледь помітний, пожовклий малюнок. Це був не малюнок, а скоріше начерк, зроблений простим олівцем. На ньому були зображені дві руки, що переплітаються, і над ними маленьке, ледь помітне серце. А на звороті, дрібним, ледь розбірливим почерком його батька, було написано лише 3 слова: «Вона це любила». Микола довго вдивлявся в цей малюнок. Руки, серце, 3 слова. Це не було схоже на якусь таємну сексуальну практику, як він собі уявляв. Це було щось інше. Щось набагато простіше, але, мабуть, набагато важливіше. Це був ключ. Але до чого? Зустріч зі спогадами. Микола відклав щоденник і взяв старі фотографії з того ж ящика. Це були фото його батьків молодих, потім зрілих, а потім вже літніх. Він дивився на них і намагався знайти в їхніх обличчях віддзеркалення тих почуттів, про які він тільки-но прочитав. На фотографіях, де батьки були молодими, він бачив іскру, яку раніше не помічав. На тих, де вони були старшими, він бачив ніжність, приховану за зморшками та втомою. Він згадав окремі епізоди з їхнього спільного життя. Як мати сварилася на батька за розкидані шкарпетки, а той лише мовчав і посміхався. Як вони разом працювали на городі, і батько завжди дбав, щоб мати не перевтомлювалася. Як він завжди підтримував її руку, коли вони спускалися зі східців. Дрібні, буденні речі, на які Микола раніше не звертав уваги. А тепер, читаючи щоденник, він розумів, що за цими дрібницями крилося щось набагато більше. Він перебирав фотографії, і раптом його погляд зупинився на одній. Це була фотографія, зроблена, мабуть, років 40 тому. Батько обіймав матір, а вона сміялася, спершись йому на плече. Звичайна, нічим не примітна світлина. Але на її звороті, крім дати, був ще один напис, зроблений рукою матері. Дуже дрібним, майже невидимим почерком. Микола підніс фотографію ближче до очей, намагаючись розгледіти. Там було написано: він завжди пам'ятав про поцілунок перед сном. Це наша таємна звичка. Моя маленька радість. Мій спокій. Поцілунок перед сном. Оце так поворот. Не якась екзотична практика, не щось, про що пишуть у глянцевих журналах. Просто поцілунок. Але для його батьків це було важливо. Дуже важливо. Микола раптом згадав, як його батько завжди, без винятку, приходив до матері перед сном, навіть якщо вони сварилися, і цілував її в лоб. Микола ніколи не надавав цьому значення. Думав, це просто звичка. А це, виявляється, була їхня інтимність. Їхній спосіб сказати «люблю», «я поруч», «ми разом», навіть без слів. Він відчув, як у його горлі застряг ком. Микола сидів у тиші, тримаючи в руках зошит і фотографію. Поцілунок перед сном. Просто поцілунок. А скільки в ньому було сенсу. Це була не лише фізична близькість, а й щоденне підтвердження їхнього зв'язку, їхньої любові, їхнього спільного буття. Це була інтимна звичка,
яку не ігнорував його батько. Щоденник батька обривався на середині фрази, залишаючи багато питань без відповіді. Микола ніколи не дізнається всіх подробиць їхнього життя, всіх їхніх таємних звичок. Але він зрозумів головне. Інтимність – це не лише те, про що говорять пошепки або соромляться. Це увага. Це турбота. Це здатність бути відкритим, навіть коли страшно. Це маленькі ритуали, які будують зв'язок між двома людьми, роблять його міцним і справжнім. Микола опустив голову. Він переосмислював своє власне життя, свої стосунки з покійною дружиною. Скільки таких поцілунків перед сном він пропустив? Скільки не сказав? Скільки не зрозумів? Він усвідомив, що іноді найважливіші речі найпростіші. І вони не потребують гучних слів чи грандіозних вчинків. Достатньо просто бути поруч, бути уважним, бути справжнім. І не ігнорувати ті маленькі, інтимні звички, які насправді є фундаментом будь-яких стосунків. І ось ти сидиш, старий пень, і думаєш, а чи не запізно ще поговорити про це? Чи не запізно навчитися? І головне, з ким? Цей щоденник не дав відповідей. Він дав питання. А це, мабуть, ще важливіше. Отже, друзі, ця історія про Миколу та його батька змушує нас задуматися, що ж таке справжня інтимність. І які звички ми, можливо, ігноруємо у власному житті, які, виявляється, мають величезне значення. Чи є у вас свої інтимні звички, які ви вважаєте важливими для стосунків, але про які не прийнято говорити вголос? Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Світло мудрості». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!